Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Я Наталя Забазнова. А на початку коротко про головне. У Миколаєві сьогодні почали збирати гуманітарну допомогу евакуйованим у Ічні Чернігівської області. У Миколаєві сьогодні репетирували День захисника України. Через це патрульна поліція тимчасово перекрила рух транспорту на вулиці Адміральській. У Миколаєві сьогодні розпочався чемпіонат України з важкої атлетики серед юнаків та дівчат до 15 років. Про ці та інші події більш докладно. У Миколаєві відбулася оперативна нарада, де чиновники обласної державної адміністрації, міської ради та керівники профільних управлінь та департаментів визначались, яким чином можуть допомогти людям, евакуйованим із зони ураження у Чернігівській області, де сьогодні вночі вибухнули склади боєприпасів. Нараду об 11:30 провели заступники голови Миколаївської ОДА Валентина Гадержи та Євген Шевченко. Вони зв'язалися з колегами із Чернігівської області, ті повідомили, у чому є потреба у евакуйованих людей. Аби зібрати необхідні речі, біля будівлі обласної ради вирішили встановити намет, де волонтери прийматимуть гуманітарну допомогу від жителів Миколаївщини. І вияснили. З'ясували, якої допомоги чекають в першу чергу. Було озвучено в даному етапі перші чотири позиції. Їжа, в першу чергу це теплі речі і далі будівельні матеріали. На першому етапі це скло та шифер. Тому що є інформація, що в деяких закладах медичних через вибухову хвилю побиті вікна, постраждав дах. Побиті стекла, пострадала кровля. О 13:00 біля будівлі обласної державної адміністрації почали збирати гуманітарну допомогу для евакуйованих у Ічні Чернігівської області та встановили намет. Працювати намет почав о 14:00 годині. Ми сьогодні працюємо для збору речей, для збору продуктів харчування, найнеобхідніших речей, для того, щоб ми могли підтримати область, Чернігівська область. До збору необхідних речей долучилися миколаївські волонтери та студенти. В даний час поки організаторська робота і підвозять продукти, підвозять теплі речі, збираємо, яких дуже багато у нас. Я прийшов сюди зі своєю групою від університету для того, щоб допомогти у зборі гуманітарної допомоги. Допомога полягає у прийнятті, оформленні і відправленні гуманітарної допомоги тим, хто цього потребує. Намет для збору гуманітарної допомоги стоятиме біля облдержадміністрації протягом 5 днів. Працюватиме цілодобово. Палатка обладнана так, як і з світлом автономним, стіл, стулья. Все є для того, щоб можна було знаходитись тут цілодобово. І дощ, і вітер, і мороз, і сніг – все він витримає, ця палатка. Всі охочі мають можливість долучитися до збору. Адреса – вулиця Адміральська, 22. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні патрульна поліція тимчасово перекрила рух транспорту на вулиці Адміральській. Там відбулася репетиція свята до Дня захисника України. На годиннику 9:30. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій, поліцейські та військовослужбовці збираються на Соборній площі, аби розпочати репетицію. Усього 500 учасників. Грає зведений оркестр Миколаївського гарнізону. 56 музикантів. Під час святкування 14 жовтня вони виконують 3 марші. Ми вибрали 3 композиції, які є основоположником нових сучасних маршів тріольних, які ми безпосередньо виконували на День Незалежності, на 27-му річниці Незалежності України, де був зведений оркестр. Зведений оркестр всіх оркестрів України, які проводили в загальному строю. Загальний зведений був оркестр, який також супроводжував на 24 серпня даний парад, проведення паради. Звучали, були написані композиторами хороші традиційні тріольні марші. І в нові, які написані вони були цього року. Перший марш «Семен», який написаний Олександром Кабаченком, другий марш написаний Іваном Михайловичем Чиркою «Мій рідний край», і третій марш «Нової армії», яким ми всі військовослужбовці йдемо під цей марш.
44-річна Олена Богдан грає на трубі. Виступає з військовим оркестром 406-ї окремої артилерійської бригади 2 роки. Моя місія, перше, це труба, це сама така лідіруючий інструмент в оркестрі духовому. Так, і саме гарний інструмент. Грає першу партію вона. За репетицією спостерігають городяни, фотографують. 82-річна Людмила Заковенко йшла додому, коли побачила репетицію. Зупинилася дізнатися, з якої нагоди. Я йшла, думаю, в честь чого це? А виявляється, я запитала, я не знала. Запитала, це 14-го числа буде День захисника, ну і репетиція йде. Стою і слухаю. Патрульні перекрили вулицю Адміральську. Тут у 10 коробок шикуються поліцейські, співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій та військовослужбовці для репетиції маршу під супровід оркестру. За словами заступника начальника Миколаївського військового гарнізону Максія Коваленка, рух колони коригується під час репетиції. Сьогодні перша репетиція, ми визначаємося з місцями шикування, з порядком проходження, відповідно, спільно з органами державної влади і місцевого самоврядування. За інформацією відділу комунікації Миколаївської міської ради, наступна репетиція відбудеться 13 жовтня. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. 25 пострілів пролунало на проспекті Миру, 58. Невідомі у балаклавах та зі зброєю стріляли у 30-річного чоловіка. Його направили до лікарні швидкої медичної допомоги. На місце події оперативно прибула слідчо-оперативна група Інгульського відділу поліції та патрульні поліцейські. На місці саме перебував потерпілий. Це місцевий мешканець, миколаївець, 30 років. У нього налічують чисельні поранення кінцівок, тулубу та грудної клітини. Чоловіка було направлено до лікарні швидкої медичної допомоги. Поступив пострадавший з признаками огнестрільного ранення, множественного. Надійшов потерпілий з ознаками вогнепального поранення. Під час огляду було виявлено поранення в груди, в нижніх кінцівках, шиї і тулуба. Під час первинно-хірургічної обробки поранень було запідозрено у пацієнта поранення у плевральній порожнині у вигляді гнійного пневмотораксу, що послугувало причиною зупинки дренажної системи плевральної порожнини. Поранення, що були в області шиї та нижніх кінцівок, супроводжувалися сильною венозною кровотечею, яка була під час первинно-хірургічної обробки зупинена, поранення оброблені. На сьогоднішній день пацієнт сам підіймається, самостійно пересувається у свідомості. Його життю нічого не загрожує. Поліцейські затримали 2 підозрюваних. Попередньо встановлено, що у конфлікті зі стріляниною приймали участь близько 5 осіб. На місце події перебував потерпілий, а також ще один чоловік. При ньому був пістолет. Попередньо травматичної дії він вилучений, а сам чоловік затриманий та доставлений до відділку поліції. Також свідки події вказали, що деякі учасники конфлікту зникли на автомобілі ВАЗ. Його наздогнали патрульні поліцейські в районі зоопарку, там зупинили його, у салоні перебував водій, його поліцейські затримали, а також із салону вилучили 2 пістолети та попову рушницю, уся зброя, а також близько 25 гільз направлені на експертизу. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство», санкція якої передбачає покарання позбавленням волі від 3 до 7 років. Поліцейські встановлюють всі обставини події та особи всіх учасників конфлікту. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві сьогодні розпочався чемпіонат України з важкої атлетики серед юнаків та дівчат до 15 років. До фізкультурно-оздоровчого комплексу приїхали спортсмени з 23 областей України. Змагання розпочалися з виступів дівчат у ваговій категорії до 40 кілограмів. Деякі спортсменки штанги не підняли. Тринадцятирічна важкоатлетка з міста Павлоград Дніпропетровської області Катерина Роздобудько посіла 3 місце. Розповідає, розраховувала на перемогу, втім виступом задоволена.
Да, мені дуже подобалося сьогодні виступати. Я зустріла багато своїх подружок. Так, мені дуже сподобалося сьогодні виступати. Я зустріла сьогодні багато подружок з минулого чемпіонату України. Ми подружилися. Трохи не вийшло виступити у ривку. Я підняла 34 кілограми, при тому, що планувала близько 40. Ну, буває у житті. Марія Латчук з Теофіполя, що на Хмельниччині, не здолала вагу 36 кілограмів у поштовху. Тож фінішувала другою. Трохи травми були і... Старатимусь буду далі. Я дуже довольна цим, бо я дуже довго тренувалася, але на той рік я хочу зайняти перше. Переможницею у цій ваговій категорії стала Катерина Гордіян з Одещини. Хоча не все давалося спортсменці з першої спроби. Вага не взята. Але потім атлетка заспокоїлася. Катерина підняла 35 кілограмів у ривку та 48 у поштовху. Я хочу так продовжувати, щоб... Хочу так продовжувати, щоб я посідала місця, щоб у мене виходило завжди. Я хочу бути такою, як Юля Паратова. І я люблю цей вид спорту. Аби відвідати чемпіонат України, до Миколаєва завітав генеральний секретар Федерації важкої атлетики України Борис Лобко. Функціонер позитивно оцінив готовність міста як організатора змагань. Я хотів би дійсно сказати, що Миколаїв завжди, якщо за щось береться, то проводиться на самому високому рівні. І зараз ми також бачимо, що змагання на рівні такого, знаєте, чемпіонату Європи серед юнаків. Перший етап змагань серед дівчат триватиме до кінця сьогоднішнього дня. Завтра розпочнуть свої виступи хлопці. Всього ж чемпіонат триватиме 4 дні. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» присвячений місячнику добровільної здачі зброї, куди можна звернутися миколаївцям, щоб без наслідків позбутися нелегальної зброї. Ведуча програми Аня Тарашевська дізнаватиметься у старшого інспектора дозвільної системи Головного управління Національної поліції у Миколаївській області Юрія Ніколаєнка. Початок прямого ефіру о 19:20. А я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.